Записую на новий пристрій. Мій старий пристрій вже здається. Дуже шкода. Мені якість та подобалась. Цей пристрій буде на порядок гірший по якості. Тепер питання, наскільки гірше. Запишу. Зараз себе проявить. Як таке ловити взагалі? Олег, вдячний тобі за підказку. Вдячні ми, гравці нашого клану, і також пару кланів інших. Вдячний тобі за підказки, за поєдинки, як ти підказав. Зараз спробую. Гадав, звідки у вас ця подія? Вона відкрилася. Було б непогано взяти останню. Як завжди, маю підозру, буде нереально взяти. Так, поїхали. Здолати. Так, зрозумів, потрібно на останній секунді на останніх секундах ловити. Це ти бійся. Це самий кращий вираз. Ага. А як цікаво на інших мовах цей вираз. Нагадаю, інші мови по-іншому. Цей вираз ага. Поки що СМС спасають. Вже теорія дійсна. А на якій секундах до завершення потрібно витягати? Потрібно вже витягати, не потрібно вже витягати. Встигну, не встигну. Дивіться як. Не встиг. Не встиг. Залишалось менше 10 секунд і не встиг. Де там та подія? Рідкісна, епічна, міфічна. Добре, в нас є чемпіонат. Все ніяк не закрию 13 зірок в подію. Здається, там цілий ланцюг. Дев'ять з 25, а я гадав, відразу буде. Не знаю, як на екрані буде виглядати запис відео, але по грі вже відчуваю. Дивлюся, так гірша якість, ніж в попередньому телефоні.
Великий турнір ще не заходив. Непогано тут так насипають. Одні жетони, чого тільки вартують. 300. Да, не дадуть. Не дадуть так легко, так просто. А чому відразу не переходить на міфічну? Добре, залишу поки що цю справу марно. Спробувати ще раз. Елітний тип. Це спочатку. Було 10 секунд до закінчення. Потрібно, значить, ще менше. Ще менше потрібно. Потрібно десь залишати 5 секунд і миттєвим витягати. Це ж треба, до чого дійшла гра. Просто базікаємо. Да. Час спливає. Повторює текст. В нього всі смски одні й ті ж самі. Повторюються смски. В мене більший набір смс-ок. Моя гірдість, твоя гірдість. Так, якщо спробувати вкластися, то теорія працює. Ще раз, Олег, тобі подяка. Наш новий гравець і відразу корисне вніс, як нам, так і іншим гравцям. На 80% щось в мене так погано спрацювало минулого разу. Буду виставляти 100. Напевно, щоб так. Хоча переглядав відео, все здається нормально гралося. А чому не витягло на відео перший раз, не зрозуміло. Дуже різко так міняє напрямок. Дуже різко. Монстра спіймано. — 61. Ці завдання таке цікаве нововведення. Звичайні пакети просто намалювали по-другому і вже наскільки так яскраво виглядає. Обміняли нам. Це в мене миттєвих немає.
Так, а тут що? 67. Незвичайно. Хоча б вже нормальні завдання з'явилися. А то такі рекорди якісь стоять. Звідки в мене такі рекорди? Як можна взагалі? 14 зірок, 13 зірок, 87к плюс. Звідки? 15 зірок. Як можна такі завдання? 71. Потрібно набивати миттєві і тоді вже ці закривати завдання. Без миттєвих нема що робити. Інколи падають приманки. Мені вчора звичайних нападало приманок так непогано. В результаті докачав до 7 рівня. Один раз у гравців попросив, другий раз, третій раз. І так до 7 рівня й докачалося. Кока, мої вітання. От як було б дістатися до наступного. Трохи перетнув половину подій. Великий турнір взагалі. Страшно навіть пробувати. Так, тормозить, дивлюся, гра. На новому телефоні. Буде цікаво, як буде виглядати на великому екрані. Спостерігаю свої вудки. Третій день події. Так, досить непогано. Це в мене. Уявляю, як у інших гравців, які нормально грають нову локацію, там взагалі тих вудок. Та автоматом що натискати? По-перше, поприбирали. Так зрозумів, є ці всі смс, але це ж потрібно відкривати. Не будеш кожного разу відкривати. І підозрюю, не можна ці смс редагувати. Одні видаляти, інші додавати. А можливо можна, потрібно зайти в налаштування. Смайлики то ми та біс з ним. Редакція. Редагувати. О. Можливо, і ті смс можна буде редагувати, переставляти
місцями. Хоча до цього смс не можна було. Смс якось автоматом встановлюється. Є там миттєві, немає миттєвих. Немає миттєвих. Квест не зможу продовжити на відео. Потрібно набивати миттєві. Набивання миттєвих забирає час в економному режимі. Також вчора тягнув з великим турніром і ледь встиг його зіграти. Вже на останніх хвилинах ігрового дня закривав турнір. Радили мені ще змінити налаштування кадрів, зменшити. Потрібно буде зменшити кадри на відео, можливо, це допоможе. Трохи картинка, зараз дивлюся, так дуже сильно промальована картинка. Деталізація велика, можна трохи і зменшити. Хоча знову ж таки потрібно буде дивитися на Ютубі. Як себе покаже на Ютубі. Можливо, це на телефоні так промальовано і добре виглядає. А на великому екрані, якщо не стоїть HD якість, то так не дуже промальовується картинка. Які тільки човники нам зробили негарні. Так бісять. Кожного разу заходиш і дивишся на ці човники. Невже не можна було щось гарніше? Он та коза набагато красивіша, гарніша за той човник. Раніше анімація була, натискаєш на щось і воно рухається. Коза не хоче рухатися. Тут ще довго по цьому квесті плавати. Затримався, не хотів знімати без вас. Потрібно щось було знімати на картинку, тому не виконував завдання. Ще один відкрився, їх декілька. Оце як? 206, в мене 173. А чому вони всі згорнулися туди? Вперше таке бачу. А ці не згорнулися. Це новий відкрився? Не те натиснув. Незвичайні. Це в нас вимагають незвичайні. А тут вимагають просто. А тут вимагають просто. Оце я для себе Америку відкрив.
А що в нас там сховалося? Храм віків. Мало досягнув події. Рідкісна є. Епічно потрібно. 46. Як приємно бачити, коли падають якісь нагороди. Можуть власники, коли захочуть. Можуть. Дрібниці падають, але все одно приємно спостерігати, коли тобі так бац-бац-бац-бац і багато скільки нагород приходить. Єрунда там якась, по 5 жетонів, 10 жетонів, але все одно бац і наваляло. Кучу. Так, потрібно наступні жетони обов'язково взяти. Епічно, потрібно епічно. Ще нас наскільки спасає, в нас ці приманки стоять в чемпіонаті. Якщо б вони б не стояли в чемпіонаті, то було б жахіття. Нам ці рекорди б давались дуже важко. Є. Знову дуже багато залишилось. Це ми долаємо того якогось. Цього. І відкривається. $110. Збільшується. Ого. Добре, я незвичайні майже всі витягав. Вчора більш простіша була подія, квест. Залишилось дуже багато невикористаних, а сьогодні так. Монстра спіймано. Дякую велике. Це якраз добре відкривати ці годинники, як вони там називаються, щаслива година. Повноцінна година і набивати якраз. Це в мене так багато закрилось. Я й не розраховував. 47. Непогано так. Турнір. Так, турнір не показуйте мені. Валюта. Дуже важко збирається. Монстр. Пішов миттєві набивати. Зіграти ще поєдинок. Закрити. Міф ніяк. 13 зірок не хочу йти. Можливо, відкриється ще одна. Гадаю, повинна ще бути третя. Як мінімум третя повинна бути. Тому не буду робити поки що рекорд. Битви дуже тяжко закривалися.
поки попалися суперники, яких можна було обійти. Цей монстр дуже сильний. Це, можна сказати, один із сильних гравців в грі. На якомусь рівні я з ним майже постійно в рейтингу. В нього дуже велика сила, як для його рівня. Зараз зайти і подивитися, не забути. Якщо не пропаде поєдинок, підсумок. Є так десяток подібних гравців, які заморожені на певних рівнях і сидять там, сидять. В тебе що, клікер встановлений? Ти не сам зливаєш, а в тебе клікер зливає трофеї. Зараз суперник потупить трохи, повитрачає наш час. 58 сила мільйонів і 213 рівень. Уявіть собі. 58 сила, 213 рівень у гравця. У мене 245 плюс і 53 сила. 1500 чемпіонатів. Рекорд. Ну, за рекорд не можу нічого сказати. Рекорд повинен бути набагато. Загадково рекорд ні від чого не залежить. Прокачка ніяка не потрібна. Виграні виклики. 12к викликів. Останній етап. 954. Монстр. Монстр. Так, ну що. Олег, за цю золоту рибку тобі казав. Ти коли вступив в наш клан, з'явилася вона, ця подія? Я її називаю основний сезон, так як її по-іншому назвати? Немає тут назви в цієї. Турнір кланів. Потрібно називати, мабуть, турнір кланів. От мені цікаво було, коли ти вступив, цей турнір в тебе з'явився? Або він з'явиться завтра тільки, коли почнеться кланова у нас, новий день в клановій. Мені це цікаво було. А якщо почати ловити з самого початку, як воно себе буде вести? Як афроамериканець буде себе вести? А цього, підозрюю, забалакати, мабуть, не можна буде. Так само ця подія, або як її можна, турнір назвати, починалася з поєдинків на Флориді, а на даний момент вже повністю прибрали поєдинки. І суперники нам сьогодні попалися в цьому турніру як ніколи. Такі монстри, вони по силі в 2 рази сильніші, ніж ми. Коли ми перемагали до цього, було дуже хороше відчуття на душі, а сьогодні вже не дуже. 2,4 мільярда. Перша
Десятка. Та там не тільки десятка. І в нас 1 лярд. Нові смски з'явились. Ось вони нові. І так розумію, ці смски з'являються, а потім зникають. Для чого вони це вигадали? О, таку фразу базікав. Час спливає, і це також само було. Добре, дякую всім за увагу, за перегляди. Дякую вам, пишете, знімаю відео далі. Якщо б не ваші бажання, не ваша підтримка, мені просто вже нема що знімати. Моя ціль була знімати якось повчальне щось. А зараз вже знімаю тільки із-за того. Кажете, знімай, тому і знімаю. Всім велике дякую. Бажаю всім хорошим людям всього хорошого.